Маша Ковалевська не бачить від народження. Та це не завадило дівчинці навчитися грати спочатку на синтезаторі, а потім і на фортепіано. Використовуючи шрифт Брайля, дівчинка читає і пише. Хоча відвідувати школу змоги немає, але навчається за індивідуальним графіком вже у 7 класі. Як чи не кожна сучасна дитина вміло користується мобільним телефоном, ще й будь-кого може навчити. У мене на телефоні є програма, яка озвучує всі дії, які відбуваються на екрані. І ще, що цікаво, допустим, якщо телефоном користується звичайний чоловік, то щоб активувати якийсь елемент, то потрібно нажати один раз. А якщо користуються незрячі люди, то потрібно нажимати два рази. Тому що один раз можна просто прослушати названня, а на другий раз вже можна активувати ту ж програму і так далі. Все це дається Марійці нелегко. Постійна слабкість, втома, а ще буває задуха. Та така, що тіло зводить. Це симптоми іншої хвороби – невиліковної легеневої гіпертензії. Допустимо, що ти зробила, вже устала. Як-то так. Допустимо, навіть ходити тяжело, підніматися по ступенькам. Це захворювання характеризується підвищенням кров'яного тиску у легеневій артерії. Відноситься до рідкісних. Легочна гіпертензія – це дуже рідке захворювання. Таких людей дуже мало в Україні. Їх всего лишь там несколько сотен, да, это те, о которых знают. В Николаеве Маша одна имеет легочную гипертензию. Ей очень тяжело, но тем не менее она старается на это не обращать внимания. Учится, играет, музыка спасает. Дівчинка не падає духом, говорить, що в майбутньому стане композитором, буде створювати музику, яка надихає. Я не люблю, щоб мене жаліли. Я хочу, щоб у мене було багато друзів. І щоб до таким людям, як я, відносились як рівним. Ліків від Марійчиної хвороби ще не винайшли. Є тільки підтримуюча терапія. Та сім'я має надію, що в майбутньому цю недугу можна буде подолати. Головне – не опускати рук. В програмі «Новий день» я бажаю розвитку і процвітання. Це слово в програмі. Новий день. Я бажаю розвитку. Дзвіночок обозначає, що до кінця строчки залишилось 7 знаків. І процвітання.